Студентка Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Лариса Новосад уже 2 роки захоплюється акваріумістикою. Одну зі своїх робіт дівчина представила на конкурсі-виставці з аранжування акваріумів, що відбувся у Волинському обласному еколого-натуралістичному центрі. Мій акваріум називається «Зустріч». Я його вже складала раніше, але зараз я його більш удосконалила. І, ну, можна сказати, склала його на знак того, що ми вже часто збираємось, то зустрічаємось. І думаю, на дальшому ми теж будемо зустрічатися. Лариса використала для своєї композиції камінь-дракон, сірий ґрунт, жовту гальку і оригінальні рослини. В мене каміння дивляться на зустріч один одному, через що і така назва. Також я використовувала рослинки анубіас і яванський мох. Це виставка в стилі акваскейп, тобто усі декорації акваріуму повинні бути природними. До прикладу, комплект білого і деревного каменю, фрагменти гілок і кореневищ. На конкурсі представили 18 акваріумів, які стоятимуть тут до літніх канікул. Участь у ньому взяли акваріумісти не лише з Луцька, а й з Ковеля, Колок, Ківерець, Любомля, Залізниці. Іван Ковальчук уже виставляв свої роботи на 3 попередніх конкурсах у Луцьку і на 1 в Києві. Каже, що здобував перемоги неодноразово. Я займаюся акваріумістикою майже 2 роки. Мені це дуже подобається, я нею захоплююсь і... Я це роблю, тому що бувають нагороди різні. Організаторка конкурсу Світлана Буднік розповіла, що за 1, 2 та 3 місце учасники отримали цінні подарунки – акваріум, фільтр, декорації для акваріумів. Усі інші теж не залишились без призів за участь.